Президент Республики Беларусь Александр Григорович Лукашенко. Заступаючи на посаду президента Республіки Білорусь, урочисто клянуся верно служить народу Республіки Білорусь, поважати і оховувати права і свободи чоловіка і громадянина, заховувати і обороняти Конституцію Республіки Білорусь, свято і добросумлінно виконувати ускладнене на мене высокие обовязки. Уважаемый Александр Григорьевич, прошу вас подписать акт о принесении присяги. Позвольте вручить вам удостоверение президента Республики Беларусь.